Добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТР програма «Бугунь» сьогодні. І я сьогодні її ведучий Айдар Муждабаєв. Я радий вітати наших глядачів, хоча новини загалом не дуже приємні. Я просто кожен свій етер намагаюся починати з теми коронавірусу. І ось останні новини, які вражають в найгіршому сенсі. Київщина і Франківщина вийшли на показники червоної зони. Тобто в області, де жодних проблем немає з вакциною, в такому лідерстві опинилися. Це, я не знаю насправді, хто винний до кінця. І я не суддя нікому, але кожна людина в змозі про себе попіклуватися і піти зробити вакцинацію. А що стосується наших головних глядачів, мешканців окупованого Криму, то є можливість, вона непроста, але вона є, поїхати на територію, яку контролює український уряд, і зробити щеплення найкращими вакцинами, які тільки є в світі, американськими тощо. Скористуйтеся, будь ласка, цією можливістю, бо це збереже життя вашим рідним, близьким. І нас так небагато, щоб ще ризикувати життям, коли можна абсолютно вільно опинитися в небезпеці. Дякую за увагу всім. І дякую всім, хто вже зробив щеплення, особливо на окупованій території. А зараз ми будемо обговорювати поточні події в Україні. І в нас в гостях скайпом Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, політичний аналітик. Вітаю вас, Ігоре. Доброго вечора, вітаю. Слухайте, як я люблю казати про наші сучасні новини, все таке смачне, що я навіть не знаю, з чого починати. А що ви, як політичний аналітик, вважаєте головнішим на сьогодні? Наприклад, рейтинги нові там, чи що? Давайте почнемо з того, що самі ви вважаєте найважливішим. Я скажу чесно, сьогодні доволі непогана була палітра інформаційних новин. Це стосувалося, власне, і економіки, що стосується галасу щодо нових тарифів по розподілу газу, де облгази кажуть, що будуть піднімати аж до 4 рази, НКРЕКП каже, ні, нічого піднімати не будемо. Так само це і з політичної точки зору, звичайно, це нові рейтинги Центру Разумкова, які декілька нюансів підтвердили, які були і тенденції, які показав КМІС раніше, що стосується, власне, що рейтинг влади дійсно падає, що є особистий рейтинг Разумкова і так далі. Знову ж таки, як на мене, іміджева сьогодні перемога – це рішення суду в Амстердамі апеляційного про повернення скіфського золота в Україні. Так, Ігоре, дякую, що саме ви згадали про це. Ігоре, я паузу прошу невеличку. Я хочу, щоб ми послухали президента України Володимира Зеленського, який вже відреагував на цю, насправді, значну перемогу, про що сказав пан Ігор. Давайте послухаємо. Давайте так, невелику передумову. Апеляційний суд Амстердаму ухвалив рішення передати скіфське золото Україні після окупації Росією Криму. Перед владою Нідерландів постало питання, кому повертати експонати, які зберігалися на півострові і тимчасово виставлялися в одному з музеїв Амстердаму. У грудні 2016 року окружний суд міста вже ухвалив повернути скіфське золото Україні, однак у 2017 році Кримські музеї, тобто окупаційна адміністрація, скажімо прямо, оскаржили це рішення. Я, правда, не знаю, як можуть оскаржувати рішення інституції окупантів, але так чи інакше, загалом розгляд у цій справі тривав 7 років, майже стільки, скільки триває окупація. І ось що сказав у своєму твіттері Володимир Зеленський сьогодні. Довгоочікувана перемога в суді Амстердама. Скіфське золото повернеться до України. Вдячний суду за справедливе рішення, а командам, які працювали над цим, за результат. Ми завжди повертаємо своє. Спочатку повернемо скіфське золото, а потім і Крим.
Ну і також була реакція міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, яку теж було приємно почути. Ми повернемо собі не просто музейні експонати, а частину нашого національного коду. Реліквії, які свідчать про тисячі років нашої історії. Дійсно, міжнародне право не швидке, але невідворотне. Всі російські фейки, маніпуляції та спроби ввести суд в оману зазнали краху. Сьогоднішнє рішення суду доводить, що довга та наполеглива командна робота досягає великих результатів. Я переконаний, що так само, як ми повернули сьогодні скіфське золото, ми повернемо наших людей і наші тимчасово окуповані території. Ну, красиво сказав Дмитро Кулеба, він це вміє. Треба віддати належне нашому міністру. А тепер я повертаюся до розмови з Ігорем Челенко. Ігоре, пане Ігоре, оцініть ви, будь ласка, що ви бачите, який сенс у цьому рішенні головний? Може, є якийсь другорядний сенс, який ми не бачимо? Будь ласка. Ну, дивіться, я сьогодні в себе у Фейсбуці відписав, бо, знаєте, ми останнім часом бачили величезну суперечку між Україною і Росією, наприклад, що стосується спадщини Київської Русі, про хрещення Володимиром Русі на Херсонесі. А питання скіфського золота – це не лише цінність для нас, тобто як золото, це з точки зору історії. Хочу нагадати, що скіфи були, починаючи з 7 століття до нашої ери. Тобто це якраз питання того, що було ще, власне, до Київської Русі на 1500 років. І це дійсно це перемога для нас із історичної точки зору, що ми можемо для себе відстоювати ті реліквії, які і для нашої держави є дуже важливими. Що стосується повернення золота, звичайно, ми маємо усвідомити, що це не остання крапка, що Російська Федерація ще буде посилатися до суду, бо там є ще Верховний суд Гааги, можна ще після апеляції подавати. Але я думаю, що і там ми маємо величезні успіхи для того, щоб перемогти. Тому що дійсно міжнародне право на нашому боці, і ми дійсно повернемо скіфське золото до України. І вже навіть там сьогодні були новини, де, власне, воно буде виставлятися вже на території вільної України. Звичайно, зрозуміло, це тимчасово, тому що рано чи пізно ми Крим повернемо, і це золото дійсно повернеться до тих музеїв, де воно має врешті-решт бути. Ігоре, ну я думаю, що в будь-якому випадку я впевнений, що ви маєте рацію, що дійсно, ну тут я думаю, що якщо так довго розглядали цю справу, напевно обґрунтований вирок чи рішення, я не знаю, як це називається в Нідерландах, але те, що вони будуть далі ходити по судах в Гаазі, це дуже добре, бо росіянам взагалі треба ознайомитися з судовою системою Європи, і в тому числі Гаага – це не тільки красива назва, але такий показник на майбутнє, де буде Росія, зрештою, у тому числі через крадіжку чужого майна. І також я хочу додати, що нам частково теж з Скіфом це особливо приємно, бо це і наша, в першу чергу, спадщина Крима, спадщина корінного народу Крима. І ми відчуваємо, ну, чесно кажучи, велике задоволення. Хоча я хочу вас спитати, все ж таки, 7 років, ніби така очевидна справа. Окупована територія. Нідерланди – це ж не Чад і не Зімбабве, там, я перепрошую, з усією повагою до цих країн, але це країни Європейського Союзу, який не визнав, засудив окупацію Криму Росією. Ну, все Нідерланди завжди засуджували, так? Але чому взагалі позов Росії був прийнятий? Бо це ж, нонсенс, як на мене. Може, ви розумієтесь на цьому? Вони окупували і вимагають повернути собі. Тобто я захопив чужу квартиру і кажу, так, майно мені, це моє майно. Ні. Якщо ти квартиру захопив, але частина майна десь опинилася, то майно автоматично своїм не стає. Чому так? Може, ви знаєте? Дивіться, все-таки треба розуміти, що музей, де виставлялося скіфське золото в Нідерландах, фактично умили руки
цій ситуації, тому що вони одразу не передали золото Україні. Ну так, і не тобто, повернули який воно суд? в 14 Вони році. мали б, я перепрошую, вони мали просто взяти коробки, так? Повернути в Україну, запакувати так. І відправити рейсом під охороною. Все. Абсолютно, але знову ж таки, це Нідерланди. Я вам нагадаю, що стосується України, це специфічна країна. Ну, згадайте, хоча б референдум у справі асоціації України з ЄС. Так, і дещо було, ми я маємо пам'ятаю, певну історію. Так. Тому я думаю, головне, що навіть в суді ми доказали те, що це наше золото, це наша історія. І тому я думаю, що сьогодні дійсно є привід святкувати. А може колись, пане Ігоре, колись Великий Нідерландський суд навіть визнає винною Росію у тому, що вона збила літак з її громадянами. Може за 80 років, може за 10, я не знаю, як там буде. Але це буде тривати дуже довго, і ми знаємо, ця справа в кримінальному суді Гааги дійсно зараз розглядається. Ну так, найбільше, найдовше розглядаються справи винні, в яких очевидні. Так існує сучасний світ, на жаль. В ньому багато сюрреалістичного і неприродного, але що маємо, то маємо. Я хотів, щоб ви трохи зупинилися на темі коронавірусу, на темі таких значних антирекордів, які ставить зараз наша країна, на жаль. Чому, хто винні, чи суспільство винне, чи чому так сталося? Бо, знаєте, коли... Я розумію, що відбувається, наприклад, я перепрошую, в Російському Рейху. Так? Там вакцина «Спутник», якої вже багато разів виявлялося, що її просто не існує. Там в Аргентині розпакували і з'ясували, що там взагалі не те, в Словаччині не те. Тобто довіри у населення простого апріорі немає. Там багато людей дійсно купують сертифікати фейкові, дійсно відмовляються вакцинуватися, але ж у нас ніби інша ситуація. Найкращі вакцини світу в нашому розпорядженні. Ми просто можемо ледь не в сусідньому магазині щеплення зробити. Але щось не спрацювало. Що, на вашу думку? Ну, дивіться, треба усвідомлювати, що, якщо говорити з прикладної точки зору, то абсолютно провалена інформаційна кампанія з боку Міністерства охорони здоров'я. І я сьогодні з подивом, коли читав інтерв'ю очільника МОЗу пана Ляшка, коли він його питає, так ви вважаєте, що інформаційна кампанія МОЗу була успішна? Він каже, абсолютно успішна. Тобто ви ж бачите зараз, як люди повалили вакцинуватись. Я абсолютно з ним не погоджуюся в цій ситуації, але знову ж таки довіра до кампанії вакцинації – це похідна, власне, від довіри до влади загалом. І тобто ми бачимо, коли у нас є сьогодні криза професіоналізму загалом, коли то народні депутати, то очільники різних міністерств, відомств ловляться, я вже не кажу на корупції, а навіть на банальному непрофесіоналізмі. І постійно там у нас голова держави замінює міністрів одних на інших, бо щось не вдається. То, звичайно, люди не вірять сьогодні абсолютно нікому. І через це, відповідно, і у нас понад 60% негативно ставляться, власне, до вакцинації. Хоча, знову ж таки, я закликаю людей вакцинуватись. Якщо є питання з медичної точки зору, звичайно, треба проконсультуватися з сімейним лікарем. Але, тим не менш, ми мали величезні можливості дійсно долучитися до країн Європейського Союзу, які мають на сьогодні по 60-70% провакцинованих. На жаль, зараз, якщо не помиляюся, у нас близько 19% тільки українці провакциновані. Ні, більше, тому що... Ігорі, більше, вже більше. Десь під 25%. Ріст зараз дійсно є. І зараз Ляшка спитали, а чи виконує він свою обіцянку, що половина українців до Нового року провакцинуються. Він каже, з такими темпами, як зараз, 290 тисяч в день цілком можливо. Але ж знову ж таки, це питання скоріше медичне. Тому що вакцинуватися треба, якщо люди розуміють це, не в період пандемії, власне. І зараз дійсно працюють відповідно адміністративними методами, щоб якось людей сьогодні хоча б одну вакцину їм вколоти, для чого, щоб був хоча б шанс 50%, щоб люди не потрапили, власне, до реанімації, те, що сьогодні ми бачимо, де не вистачає кисню, всього іншого. Очевидно, що все рівно, хто не зробив вакцину, треба це робити і не казати, що «Ой, вибачте, я зробив вакцину і все рівно захворів».
Ну, цілком можливо, це, вибачте, це сезонна хвороба вже, як грип фактично. Але знову ж таки, тут головне не потрапити в реанімацію, коли у вас будуть проблеми з наданням тієї допомоги, яку потрібно. Ну, звісно, сказати, я захворів після вакцинації, ну, нічого страшного. Наприклад, там ось редакторка, вона публічно це не писала, редактор, моя колега, яка неодноразово була в студії АТР, Соня Кошкіна, редакторка сайту «Лівий берег», вона, здається, вчора написала, чи позавчора, що вона зробила щеплення навіть двічі, але все ж таки захворіла, але стан більш-менш нормальний, і вона надіється, що все буде, і я думаю, що все буде, я впевнений, що все буде нормально. І це приклад того, як по-різному буває. Ну, більшість людей взагалі там не захворюють, так, але хтось підхоплює, хтось непомітно хворіє, тобто відповідь вірусу, вона така миттєва, так? Хтось хворіє там день один. Але ніхто з цих людей, на щастя, не вмирає. І є просто найгарніший приклад. Ви знаєте, що, Ігоре, в нас в Україні є своя маленька частинка Західної Європи, де щеплення пройшли більше, ніж 75% людей. Знаєте? На жаль, ні. А я вам, от знаєте, я перевіряю, бо інформація, вона, ви ж людина, яка кожен день цікавитесь новинами, так? Звичайно. Ось так, було проведено експеримент у місті Дрогобич, яке я, до речі, дуже люблю і всім рекомендую туди заїхати колись. І ось у цьому чудовому місці, в Морщині, Морщин теж гарне місце, мені підказують, ну, тобто я просто переплутав. В Морщині було проведено експеримент. І просто добровільно, там не було нічого, просто була вакцина, і вони ще, здається, навесні провакцинувалися 75% людей. І що ми зараз спостерігаємо на просто піці епідемії, там і всі жахливих подій, там хворіють у цьому, ну, до речі, не зовсім, не самому маленькому місті. Захворіли, от наразі хворіють 22 людини. Жодної людини немає в реанімації, а ці люди просто хворіють удома, як це і зазвичай буває сезонними хворобами. Ось приклад такий, але чомусь навіть ви не знаєте, інформаційна людина, про це не знаєте. Мені здається, це був би гарний приклад, якби кожен день звідти показували репортажі, і раніше, і зараз, і можна просто, хоч, звісно, кожен день показувати, бо приклад дуже крутий, і він пояснює все. Причому я хочу додати, що Моршин – це всеукраїнська здравниця, там дуже багато лікувальних закладів, санаторіїв, куди їдуть зі всієї України. Тобто це фактично точка, знаєте, як туристично, наприклад, Одеса або Львів. Ну, звичайно, не в таких масштабах, але дійсно все рівно туди з'їжджаються. Тобто ваш приклад, дійсно, він двічі навіть показовий. Так він не мій. Чомусь їм уряд не скористався. Це ж ініціатива, я не знаю кого. Може місцева адміністрація, може там... Місцева, можливо. Обласної, да. Це не так важливо, але цим треба було скористатися. Бо, ну, знаєте, ми більше про це не будемо. Бо я уявляю, що, може, зараз поїдуть у Моршин просто ховатися від корони люди, і там знов буде погано. Бо більшість все одно не провакцинована. А чи не знаходите ви у цій протидії вакцинації російський слід? Я поясню. Я декілька разів бачив, ну, по-перше, хтось вже порахував, десь 80% антивакцинної пропаганди проти вакцинації чомусь однією мовою. І, здається, ми можемо, так сказати, здогадатися, якою. А по-друге, я бачив таких, ну, ботів, відверто, тролів, скажімо, не тільки я, які розповідають такі вже, знаєте, вони не впряму кажуть, не переривайтеся, 5G там буде, так? Вони підривають довіру до американських наукових інституцій медичних, і вони кажуть, ну, знаєте, ну, може, вона і працює. А така історія, наприклад, як, знаєте, як листи щастя колись були. І ось весь колектив провакцинувався Пфайзером аж двічі. І всі захворіли, і зараз усі в важкому стані. Я відразу забанив це, але я зрозумів, що хтось над цим працює.
І я не думаю, що люди, чи ну не люди, там хто там роблять це безкоштовно. Подивіться, я хочу сказати зі своєї точки зору професійної, мій центр робить закриту аналітику, в тому числі і по ботам, і активно аналізує інтернет-простір. Дійсно, я підтверджую, що є тисячі, десятки тисяч акаунтів, які цілеспрямовано дійсно працюють над темою підтримки антивакцинаторської кампанії. Дійсно, абсолютно вірно ви кажете і про мову. Додам ще сюди цікаву соціологію, де найбільше антивакцинаторів у нас чомусь у відсотковому плані прихильників опозиційної платформи «За життя», якось так сталося. І виходить ситуація, я думаю, що, знаєте, з однієї сторони це намагання дестабілізувати ситуацію всередині країни, тому що, зверніть увагу, навіть тарифи не викликають таких емоцій у простого населення, ну, тобто, які кожного дня ходять на роботу, як питання того, що от вам там забороняють робити те і те, отримайте сертифікат, і тут же вам закидається інформація або повністю фейкова, або фейкова наполовину, але так, щоб ви повірили, про те, що це взагалі це розпиляють щось з якимись літаками, значить, як була ситуація в Чернігові. Саме тому люди втрачають нюх, смак і все інше. І ця технологія, вона абсолютно працює. Причому вона розповсюджується не тільки в соціальних мережах, здебільшого вона розповсюджується через вайбер-групи закриті, ці класні групи, загалом шкільні, по групам в під'їздах, як люди спілкуються. Тобто тут поширення іде максимальне. І проблема сьогодні в тому, що дійсно ми це зупинити сьогодні не можемо з цієї точки зору, що вірити в той абсурд і в ту неправду набагато легше, ніж в доказову медицину, чим намагаються оперувати прихильники вакцинації. Тому це дійсно це на сьогодні проблема, але знову ж таки зверніть увагу, у нас запущено Центр протидії дезінформації, але по звітам я сьогодні бачу, що він там з окремими телеграм-каналами бореться, нібито там про російської направленості. Але такі великі проблеми, як, наприклад, дійсно антивакцинаторська кампанія, поки що не отримують, хоча нібито фінансування з бюджету вже є. Тому я надіюся, що в майбутньому це питання буде більш пильно розглядатися владою, тому що тут вже питання національної дійсно безпеки. Я теж надіюся. Я, до речі, чув, що, здається, в Харкові знайшли таку групу, ну, так звану фірму, тролінг-фірму, яка ну, просто отримала завдання і, напевно, гроші. І вони по Україні, навіть українською мовою, розповсюджували цю мичню. І ну, добре, що закрили одну групу. А, до речі, ви згадали Чернігів, а я згадав, що чомусь мені здається, що крім груп, які ви згадали, ще бере участь у цьому одна церква. Я бачив її прихильників, точніше її попів, прямо на Хрещатику, десь там тиждень тому, навіть менше, де йшла така колона, ну десь 1000 людей. Виглядали ці люди, ну, як ті, які по великих святах завітають до лаври. І ось просто вони так само виглядали, але дуже бідно, дуже так, ну, недобре виглядали. Тобто це люди там, такого похилого переважного віку, але у них в руках опинилися нові, класні, дорогі плакати. Такі 2 на 3 метри, 3 на 5 метрів, такі розтяжки, які їм дали в руки. Звісно, там написано «Права людини», ось права людини, вакцинація – це смерть, там, ну, все таке інше, про що ми зараз говоримо. І чому Чернігів, я згадав? Там я колись був у соборі, одному з найстаріших в Україні взагалі, але він під контролем цієї церкви знаходиться. І якось так сталося, що перше, що я там побачив, це в коридорі, чи як там називається, це перша кімната перед тим, як зайти в церкву, висить така умовна стінна газета, як в Радянському Союзі було. І там написано: Майдан – це біси, ну, Захід – це біси. І я розумію, що дуже просто у цю канву
можна покласти і цю брехню про нібито шкідливість вакцин. Ну, і порівняйте це, наприклад, з тим, як Папа Римський у Ватикані говорить, що вакцинація – це любов. Тобто, наскільки різниця риторика і взагалі, я б не сказав там пропаганда, добре, там поширення тієї чи іншої інформації. Якби, звичайно, українські церкви, ті релігійні організації, які зареєстровані в Україні, відкрили прямо у себе в храмах невеличкі пункти вакцинації, то я переконаний, що ми не мали цих 60% проти вакцинації, а мали 60% за. Тому що дійсно церква у нас і православна, і інші релігії загалом відіграють величезне просто значення у світосприйнятті. І те, що сьогодні дійсно одна церква, це УПЦ МП, фактично стала на бік антивакцинаторів, це очевидно, тому що у них сьогодні, згадайте, наприклад, коли вони звезли в липні місяці близько 100 тисяч чоловік. І тоді згадайте, з якими вони гаслами ходили. Тобто, фактично, вони вже не висловлюють не релігійні гасла, вони висловлюють активні політичні гасла. І сьогодні вони дійсно граються в політику, і використання теми вакцинації вони використовують, власне, для досягнення власних політичних цілей. Чи пов'язані не з Україною? Маю великий сумнів. Я теж маю великий сумнів. Слухайте, ви все ж таки політичний аналітик, тому не можу не поставити запитань щодо останніх опитувань соціологічних. Хоча, на мою думку, будь-які опитування соціологічні там за 2 роки до найближчих виборів – це така, умовний такий дуже результат. Але ось було опитування КМІС там 3-4 дні тому про те, що нас догнала і навіть обігнала партія Європейська солідарність «Слуг народу» там на 0,2%. Хтось, звісно, зі «Слуг» казав, що це, це ж в межах похибки соціологічної, да? Там 2,7%, здається. Але ось сьогодні так, 0,2% різниця, так, ніби там перша ЄС, а друга партія СН. Але сьогодні було оприлюднене інше опитування, і там вже інші результати. Там, здається, 10% у ЄС, 14% у «Слуг народу» тощо. Я хочу вашу аналітику щодо цього. Дивіться, насправді, якщо говорити про партійні рейтинги, в принципі, сьогодні «Слуги народу» продовжують втрачати. Дійсно продовжують втрачати. Ті відсотки, різниця у відсотках, що вони отримують, 9% в опитуванні КМІСу і Центру Разумкова. По-перше, різниця в опитуванні. Одне телефонне було, друге, відповідно, face-to-face. Власне, час проведення. Далі, коли телефонне опитування йде, ми не знаємо, яким чином називалися варіанти відповідей для того, кого опитують. Тому, як на мене, «Слуги народу» дійсно продовжують тенденцію падіння. І, що важливо, якщо синергувати 2 соціологічних дослідження, очевидно, що особистий рейтинг Зеленського, для прикладу, він все-таки доволі міцний, якщо порівнювати з першим туром, але йому сьогодні доведеться вже думати про новий політичний проект, тому що «Слуги народу» з тими темпами, якими вони втрачають рейтинг, нормально не зможуть виступити як перша колона для нього на наступних виборах Верховної Ради. Очевидно, треба думати про створення якоїсь імовірної партії Зеленського. Водночас, якщо говорити там про європейську солідарність, не дивлячись на ті сьогодні відверті атаки, які йдуть проти лідера Порошенка і проти загалом партії, очевидно, ядро сьогодні дійсно сформоване, яке доволі важко сьогодні зламати. І ми бачили це відповідно і по акціям протесту, що відбувалося в Козині біля помістя Порошенка, наскільки швидко змогли з'їхатися прихильники його, там захищаючи від опонентів. Що стосується Юлії Тимошенко, так само, сьогодні в неї є певний ріст за рахунок тарифної тематики. Вона активно сьогодні використовує майданчики, особливо ахметівські, і це дійсно їй допомагає рости.
ОПЗЖ далі дійсно падає. Ми бачимо, що синергія рейтингів Медведчука, Бойка все рівно не дає того результату, який був, наприклад, в лютому місяці. Тобто далі дійсно відбувається падіння, поки немає єдності в цьому технічному проєкті, який було створено для участі в минулих парламентських виборах. Звичайно, буде перетоки до інших проєктів, які будуть гратися на схожі теми. Наприклад, партія «Наші» або там Колєснікова сила. Невідомо, яким чином виступить сам Разумков зараз, який теж так само ми бачимо, йому що один, що другий рейтинг президентський дає 7-8%. Це робиться для чого? Це робиться для того, щоб показати, що він ймовірно може виступити фронт обличчям якоїсь нової політичної сили, центристської, очевидно, але з нахилом на схід і південь України. Тому, в принципі, я б не казав, що там аж сильно різняться ця соціологія, просто її не треба читати прямо, треба розуміти тенденції. Ну, я думаю, що ось це опитування, яке зараз у нас на екрані, воно ж не телефонне, воно, напевно, просто за технологією, да, воно ближче до істини, ніж телефонне. Я правильно вас зрозумів? Я більше довіряю дійсно face-to-face. Ну так, це ніби face-to-face, на відміну від КМІСа, який, ну, чесно сказав, що це телефонне опитування. І я не вперше від вас таке чую. Все ж таки, знаєте, я не знаю, наскільки там швидко порівняння там з минулими, взагалі з минулою каденцією Ради. Все ж таки досить високий рейтинг «Слуги народу» і зараз. Європейська солідарність більш-менш, вона укріплюється, але теж там в якихось межах певних. Дійсно, що ну, не може не бути добрим знаком це падіння, чи як мінімум не зростання рейтингу ОПЗЖ, ну а Батьківщина – це як погода, вона тут як повітря, це завжди з нами. Да? Хоча ми в сучасному там житті політичному майже не чуємо якихось там яскравих заяв від Батьківщини, але завжди на третє, четверте місце. Слухайте, а як ви думаєте, Ігоре, чи вдасться такій політичній силі, як умовний Мураєв, подолати бар'єр 5%, чи ні? Ну, так, чи це все така ситуативна історія? Я вам скажу чесно, якщо нічого не зміниться на медіаринку і не з'явиться нових політичних продуктів на заміну там Першому Незалежному, але який буде мовити не в Ютубі, а мовити в цифровому ефірі, тоді цілком можливо, що партія «Наші» доведеться трошки зменшити. Але поки телеканал, власне, одноіменний «Наш» сьогодні зайняв цю нішу після того, як під санкціями NewsOne, 112 і ЗІК, то виходить ситуація, що дійсно вони поки що на цьому полі монополісти. Тому 5% вони, в принципі, набрати можуть. Але знову ж таки, поки що це здебільшого медіапартія, і ми не бачимо, яким чином вона буде мати продовження в полі. Звичайно, для неї база сьогодні – це Зміїв, це Харківщина, але ж не однією Харківщиною, і треба йти по іншим регіонам. Ну, я думаю, що взагалі ми ж починали з того, що ці рейтинги, вони, може, якісь там тенденції, які ви там описали, несуть собі, але так далеко до виборів будь-яких, що і падіння можливі, і будь-що завгодно. І ось, напевно, ви погодитеся зі мною, що дуже залежить взагалі рейтинг від наявності той чи іншої політичної сили, медіа. ОПЗЖ ж не просто так погіршив свій стан електоральний. Так, причому зверніть увагу, навіть рейтинг їхнього, якщо групи Бойка-Льовочкіна, Інтер сьогодні трошки просідає в рейтингах, продовжує падати. І це дійсно випливає, ми бачимо це і на рейтингах конкретно Бойка. Ну, а щодо президентських рейтингів, що можете сказати? Подивіться, ситуація сьогодні доволі дивна з тієї точки зору, що Офіс президента робить все, аби лишитися в парадигмі 19-го року. Тобто лишити за Зеленським оце амплуа нового політика. Власне, коли ми зараз вже бачимо по рейтингам, що починають випливати, відповідно, вже Разумков починає випливати, Притула починає випливати.
то навіть з використанням гарної технологічної роботи по підтримці особисто рейтинга президента, дійсно ми бачимо його зараз падіння десь до 24%. Це дійсно так. Але, знаєте, от те, що ми бачили, наприклад, останні 8 місяців, що стосується підготовки до святкування 30-річчя незалежності, це треба було використовувати і далі. Я взагалі навіть в медіа пропонував активно, що, можливо, варто подумати не про 2 терміни, а про 1,5, тому що було б непогано от якраз з технологічної точки зору одразу перестрибнути на дострокові президентські вибори, поки рейтинги дозволяють. Але, очевидно, в Офісі президента це бояться робити, тому що думають, мабуть, тратять все. Ну, після теперішнього опалювального сезону може бути все, що завгодно. Ну, слухайте, завжди так буває. Опалювальний сезон, падіння рейтингу, потім його можна підтягнути. Це без проблем. Да, це таке, це сезонне загострення, ми ж це спостерігали багато разів. А загалом, на диво, до речі, ситуація 2 роки вже пройшло, але так і само, як тоді, у 2019 році, у другий тур потрапляють Володимир Зеленський і Петро Порошенко. Тобто третього нікого реально не з'явилося. А чому так? І чи є у суспільства запит на якусь третю силу? Третю персону там? Ну, дивіться, якщо говорити конкретно про Петра Порошенка, то з однієї сторони, дійсно, він має потужну підтримку з боку прихильників, він не загубився в політичному процесі, як це було свого часу, наприклад, з Ющенком після поразки в 2010 році. Але, знову ж таки, треба розуміти, що Порошенко, але, підкреслюю, зразка 2019 року, він вигідний і для Офісу президента, бо їм вигідно спекулювати на тих скандалах, які тоді були, і знову використовувати тему попередників. І Порошенко зі своєю силою, видно, що відбувається ребрендинг, відповідно, що стосується європейської солідарності, відбувається зміна меседжів навіть. Але Офіс президента все рівно тримає в старій парадигмі. І, насправді, те, що ми бачимо, що і зараз по соціології дійсно виходять другий тур, нібито Порошенко і Зеленський, це грає на руку обом сторонам. Але я думаю, що ця ситуація може змінитися, якщо почне формуватися сьогодні сила, яка займе нішу нових. І тут доведеться боротися вже і Зеленському, і Порошенкові, і всім іншим, власне, за вихід до другого туру. Тому що ми бачимо, що всі хочуть зайняти перше крісло в державі, і я думаю, що ця розкладка, вона повністю зміниться. Якщо не буде дострокової кампанії, через рік-півтора вона доволі зміниться. Ну, тут важко не погодитися через те, що дійсно бажаючих багато, і приклад Зеленського надихнув, напевно, когось іншого стати ще більш новою фігурою за Зеленського. Подивимося, як воно буде. Я дякую вам, пане Ігоре, за те, що долучилися до нашого етеру. Це був Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії політичний аналітик. Ви не перемикайтеся, будь ласка, бо зараз будуть новини Замана, а потім я повернуся у цю студію, і у мене в гостях буде відомий волонтер Мирослав Гай.